Зараз наше перше завдання простояти тут вечір, ніч, спокійно, щоб нових нападів не було. Якщо нові напади будуть, будемо оборонятися. Ми будемо в перших рядах, будемо прикривати людей. Якщо треба, буде захищатися усіми конституційними методами. Якщо нападів не буде, я думаю, вони дуже бояться повторити шлях Януковича і Захарченка, хоча й дуже цього хочуть, з іншого боку. Якщо нових нападів не буде, завтра дуже важливо, щоб парламент почав голосувати за наші вимоги. Вони будуть обманювати, вони будуть тягнути час, вони будуть придумувати якісь хитрощі. Ми для того є в Раді, щоб ці хитрощі розгадувати. Але якщо ми покажемо суспільству, що ми зібралися, ми висунули важливі для країни рішення, і ці рішення почали ухвалюватися, це додасть нам сил. Сьогодні нас сотні. Коли нас будуть тисячі, парламент буде працювати в інтересах людей. Коли нас будуть десятки тисяч, в цій країні буде інший генеральний прокурор, інший міністр внутрішніх справ. Всі будуть інші, і ми будемо не боятися нових нападів, а будувати нормальну, успішну, добропорядну державу. Ще раз велике прохання всім, хто зараз прийшов. Ви справжні кияни, справжні майданівці, справжні сусіди по чудовій країні Україна. Я категорично проти перемовин з Порошенком. Командує Порошенко і голосування. Чому ви боїтеся? Не боїмося. І серце радується. Вони за ті сім'ї. Як самочувствие?